Зранку в зоні АТО зафіксовано три ворожі обстріли зі стрілецької зброї. Загалом констатують у штабі, ситуація на фронті стабілізувалася. За минулу добу поранено двох українських бійців. Найгарячіше було на Маріупольському напрямку. Загарбники вели вогоні з артилерії та з зенітної установки на Донецькому та Луганському напрямках ворог переважно бив із мінометів та стрілецької зброї.